Щонеділі здійснює богослужіння, зокрема й онлайн, протоієрей Православної церкви України Ігор Сава. Ще з часів карантину ми звикли збиратися в онлайні. Ми по неділям ми завжди збираємось тут і служимо тут, в літургію. А кожен день о 17-й годині ми збираємось в онлайні, ну, вірніше, я в прямому ефірі читаю молитви, а всі приєднуються. Багато хто з наших прихожан виїхав за кордон, ну, тому що евакуювалися. Тому так в онлайні ми і триває наша служба. Ми молимося за перемогу, тому що без перемоги миру не буде. Ігор Сава з 1999 року служив при 9-й міській лікарні в Українській православній церкві. У 2018-му разом із частиною вірян вийшов із УПЦ. З одного боку, ми вимушені були вийти, а з іншого боку, нас вигнали, бо наша громада одна з небагатьох, яка реагувала на події, воєнні події з 2014 року. Реагувала як українська громада. Відбувався пресинг такий своєрідний, що ми молимось там на українській. Ігор Сава каже, коли разом із вірянами вийшли з Української православної церкви, почали думати, що робити далі. Почався об'єднавчий процес, об'єднавчий собор зібрався. Тож був історичний такий процес. Образування ПЦУ Української церкви, тепер вже суто юридично вже оформлена як справжня канонічна церква. І ми ж тому вирішили приєднатися до Української канонічної церкви. Процес приєднання до Православної церкви України тривав кілька днів. Для мене, як священника, сам процес виглядає так. Я повинен знайти єпископа, який мене прийме в свою єпархію. Я поїхав до митрополита Олександра, і він прийняв мене до себе. І зараз я являюся частиною його єпархії Переяславської Вишневської в Києві. Оформили нашу громаду як юридичну особу, там з уставом, зі всіма. Мене як настоятеля. Спочатку повномасштабної війни у Запоріжжі та області жодна з громад не виявила бажання перейти з Української православної церкви до Православної церкви України, каже єпископ Запорізький і Мелітопольський Фотій. Це повинно бути свідоме рішення, бо коли щось робиться насильно, воно все одно торгається, бо воно штучне. Якщо якась громада захоче перейти до Православної церкви України, для того, щоб захистити її право, можливо, десь ми будемо звертатися за допомогою, щоб захистити законне право громади на самоопреділення, до якої конфесії вона хоче належати. Українська православна церква Московського патріархату – це назва більш побутова. Зареєстрована Українська православна церква на чолі з Онуфрієм, а також Православна церква України на чолі з Епіфанієм. Тобто це дві церкви, але для того, щоб розуміти, хто до кого і яке має відношення, тому воно і з'явилося – Московський патріархат і Київський патріархат. За словами Владислава Муроко, парафії Української православної церкви є у понад 350 громадах Запорізької області, Православної церкви України – у 140. На підконтрольній Україні території розташовані 98 храмів. З них лише 12 – це ПЦУ, і там приблизно до 5-6 – це греко-католики, там римо-католики, все інше, там виходить у нас десь понад 70 – це УПЦ. Ідеологічно і ментально УПЦ МП – це є частиною РПЦ. На окупованих територіях, до речі, чия церква, ПЦУ немає, тому що ПЦУ було знищено в перші ж тижні, в перші ж дні окупації. Дар'я Пасічник, Владислав Каящук, Геннадій Корчененков. Суспільне новини, Запоріжжя.